Того, хто все ж таки був першою людиною, котрій ти позвонив 24 лютого. Чи можливо, хто позвонив тобі? Я думаю, що це була мама. Дійсно. Твоя мама взагалі героїчна людина. Вона і волонтерила, Супер. як ти Блин, говорив, так. що вона дивана армія, яка Не. що з 2014-го, що зараз вона робить свою роботу. Це правда, і ми її взяли з собою в Кам'янець і ця людина кожен день. Е Кожен день як на роботу їздила волонтерити, вона готувала і для військових, і для і, і для переселенців. Вона кожен день о восьмій ранку вже виїжджала і там і чистила картоплю, і, і готувала і салати, і, і супчики, і все. інше. А що вона тобі сказала, коли ти вирішив піти в ТРУ? Ну, вона ж розуміє, мама. – що. Я, вона не, знала. я а вона не, сказав. не сказав їй. Да. Ну, Чому? просто я потім вже по постфактом прийшов і сказав, ну, ну не ні, взяли? нікуди не хочуть брати. Сказали, що моя місія інша. Ну, і так воно і було. І військові також мені сказали, ну що ти робиш? Ну, добрий вечір. Що ти хочеш стояти там десь на пості і що, тобі ж є чим займатися. Лоша з Російської Федерації хтось до тебе телефонував? А ні. Взагалі Зовсім ні. Один раз, до речі, до речі, я задав, хтось написав хтось написав, написав про концерт якийсь в Турції, там, корпоратив, якийсь, я не пам'ятаю, хтось з ведучих там знайомих. І я такий пішов нахуй. Тобто, за час війни? Ну, просто десь на третій місяць, десь просто написав мені таке повідомлення. я Думаю, як? Ну, Ти намагався до когось достугатися? Там просто багато. Я, я не багато з ними там спілкувався. Ну, не дуже, Я б не сказав, що там хтось у мене навіть є там, з ким я дружив. Ну, дійсно, десь може я, як, як, і, усі, як і усі ми, десь в коментарях там парочку коментів дав, хейтерських якихось ну, правильних. Але ж це ж не працює. У них це це, Росія, це в'язниця, і, і вони там всі в'язні і раби. Ну, і це... І зрозуміло, тоді було, і зараз ще це більше зрозуміло. Ну як ми зараз по ситуації дивимося, тому і там нікого немає у мене, і слава Богу.